завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Ворожі кораблі відсутні у Чорному та Азовському морях. Про це повідомили Військово-морські сили України. Водночас в акваторії Середземного моря росіяни вивели на бойове чергування один корабель. Він є ракетоносієм. Загальний залп складає 8 калібрів. З нами на прямому зв'язку Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Дмитре. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Доброго ранку. Доброго ранку. От після того, як ми побачили, що відсутні в акваторії Чорного моря носії калібрів, і пам'ятаючи, що рашисти вони ж постійно виводять як мінімум там один підводний човен для чергування, виникає питання: а що таке? Підводні човни поламались, чи що у них сталося, чи вирішили, що нема сенсу виводити їх на чергування, чи причина якась інша? Насправді завжди є вірогідність, що так, могли бути якісь технічні причини, чому вони взагалі залишили, грубо кажучи, море без своєї присутності. Але тут можуть бути інші фактори, такі, наприклад, як підготовка до нового навчального року. Не слід забувати, що ці процеси тривають незалежно від того, чи є бойові дії, чи ні, як і у нас, так і у них. І, відповідно, нагадую, навчальний рік у них починається 1 грудня. Зараз має бути проведена відповідну підготовку. І тому, незважаючи навіть на ті події, які відбуваються, вони, в принципі, можуть виконувати відповідні настанови, накази, інструкції. І в цьому не буде нічого дивного, тому що, насправді, іноді в деяких випадках вони якось так дотримуються подібних алгоритмів, незважаючи ні на що. Це проявлялося і на фронті неодноразово, коли вони копали суворо по лінії, там, наприклад, розмежування між областями. Тому є і така версія, і ймовірніше за все вона основна. Тобто на охоронні пункти базування, наприклад, вони можуть використовувати якісь зовсім невеличкі одиниці, типу патрульного катера, але при цьому готувати той самий підводний човен до нового навчального року, як варіант. Пане Дмитре, от стосовно також статистику, яку ми продемонстрували перед нашим спілкуванням, в Середземному морі, коли з'являються носії калібрів, яке це значення має для оперативної обстановки в Чорному морі і, в принципі, для загроз для України? Це означає, що, в принципі, варто враховувати це. Тому що, в принципі, якщо брати наші акваторії, вони з'єднані, і фактично це один такий геополітичний театр. Тому це так само важливий фактор. Звісно, зараз нас фактично відокремлює дія конвенції Монтре 36-го року. І порушити її, наприклад, росіянам фактично неможливо, тому що контроль каналів досить серйозний. Але в будь-якому разі ми це враховуємо в своїй діяльності, і, можна сказати, досить тривалий час від початку повномасштабного вторгнення через Чорне море ще відбувалося курсування так званого Сирійського експресу з Новоросійську до порту Тартус, і фактично використовувалися так само і турецькі протоки для того, щоб забезпечувати постійне оперативне з'єднання російського флоту в Середземномор'ї. Зараз він не працює, вже тривалий час теж. Скажіть, а оце оперативне з'єднання з Каспієм, до прикладу, через канали та і Азовське море, воно у них присутнє? Вони там щось евакуюють, може, до Каспію? Чи навпаки, насичують з Каспію? Насичувати з Каспію нема сенсу.
від слова зовсім, тому що, в принципі, ви бачите, вони вимушені постійно знаходитися в пункті базування Новоросійськ, фактично з нього не виходячи, і там не вистачає причального фронту, тому деякі одиниці вони до останнього тримали в Криму, і деякі там і залишилися. Тому що вони, в принципі, не можуть застосовувати навіть наявні одиниці. Евакуювати такий момент був, туди перевели два нових малих ракетних кораблі проєкту «Каракурт», які, в принципі, були призначені для Азово-Чорноморського регіону. Хоча, насправді, знаючи росіян, я не здивуюся, якщо вони їх після проведення ходових випробувань ще й повернуть. Тому що такий був план, незважаючи на те, що два з п'яти вже знищено кораблі з цього проєкту, які були призначені так само для Чорного моря. Але суто технічно вони, звісно, могли вивезти туди в Каспій одиниці і у великій кількості. Практично всі кораблі, які в них входять в склад Чорноморського флоту, могли б Волгодонським каналом, в принципі, зробити перехід в Каспій, наприклад. А деякі навіть на Балтику. Пане Дмитре, ще буквально півхвилинки у нас залишається на спілкування. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про те, що якийсь рух відбувається там поблизу кримського, так званого Кримського мосту. Загородження з бочок, барж і паралельне будівництво мосту на підпорах. Можете підтвердити цю інформацію, що щось таке росіяни там роблять? 20 секунд. Постійно намагаються там доповнювати свої і гідротехнічні споруди добудовувати, і відповідні паркани будувати в самому морі. Ймовірніше за все, це пов'язана активність з сезоном штормів. І вони розуміють чудово, що велика частина того, що вони зараз там розміщують, якийсь момент просто викине на узбережжя або може розкидати. Тому, можливо, от перед цим сезоном вони збільшують трошки кількість цих об'єктів, але суттєво це на загальну картину не впливає. Спасибі, пане Дякуємо Дмитре. Вам. За ці роз'яснення. Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.